Привіт! Останнім часом до нас надходить дуже багато запитань від наших підписників, тож ми вирішили дати на них відповіді. Рослини, які зимували нерозхущеними, є надто ослабленими, щоб розпочати своє живлення з ґрунтового розчину. В них недорозвинена коренева система, а як ми знаємо, засвоєння фосфору починається з 14 градусів температури ґрунту, коли ґрунт прогрівається до 14 градусів. Тому ми вирішили, що потрібно стимулювати рослини саме листковими підживленнями. Для цього у нас є препарат Гумісол Прима НПК. Цей препарат містить в собі фосфор, тому цей препарат дозволяє рослині стимулює формування кореневої системи, а в свою чергу рослина вже розпочинає живлення з ґрунту. От разом з іншими біоактивними речовинами фосфор спонукає наростання вторинної вузлової кореневої системи і бічних пагонів. Тому відбувається кущення і живлення рослини з ґрунтового розчину. Найкраще разом з КАС буде використовувати препарат Гумікор. Він містить більше мікрофлори, він більш багатий на мікрофлору, яка дозволяє краще засвоювати азот. І саме на оцих етапах, на ранніх, на формуванні вузлів кущення, на формуванні бічних паганів, коли ґрунтової вологи досить достатньо, помірні температури, погода така досить похмура, не жаре, не пече, і регламент застосування КАСу передбачає температуру не вище 20 градусів, тож це ідеальні умови для підживлення гуміновими добривами. А якщо рослини ще не досить розкущились, рядки не зімкнулись, то частина такого розчину неодмінно потрапить і в ґрунт, активує вже ґрунтову мікрофлору. Ну і в цілому це все сприяє підвищенню кущення і покращенню стану самого ґрунту, його структури, повітряно-вологопроникності і вологоутримання. У нашій фірмі ми проводимо дуже багато досліджень, випробувань препаратів у господарствах. І доведено практично, що саме такі підживлення на ранніх етапах, в етапах кущення гумісолом Прима НПК або ж з використанням гумікору і КАСу, сприяють підвищенню врожайності на 3-6 центнерів з гектара. Тож жоден аграрій не залишиться без свого прибутку. Чекаємо на ваші запитання, а я з радістю відповім на них у наступних випусках.